ситуацію в Чорному морі. Є привід. Цими днями в 97-му році Україна та Росія розділили спадок Радянського Союзу і Чорноморський флот. Це був складний процес. Тривав він 5 років. Зрештою, Росія отримала майже 82% флоту. 18 відійшло Україні. 25 років по тому Україна під ракетними обстрілами, зокрема з кораблів російського флоту. Разом з тим, росіяни під час війни втратили контроль над Чорним морем. Більше третини їхнього флоту розбито українцями від початку повномасштабного вторгнення. Кореспондентка ТСН Наталія Ярмола нагадає історію, написану вже українськими військово-морськими силами. А потім до нас долучиться речник ВМС Збройних сил України. Історія військово-морських сил України – це історія про перемоги. Не завдяки, а всупереч. Про відданість. Душу діло! І сильний спротив попри дуже сильний тиск. Ура! Ура! У Чорному морі того дня, 21 липня 1992 року, повівав легенький вітерець. Море було спокійним, і корабель СКР-112, що вийшов з кримського Донузлава з українським прапором на флагштоці, помчав до Одеси. Нечувана нахабність на той час, на яку росіяни реагують переслідуваннями і пострілами. Бо із поки що спільного радянського Чорноморського флоту втік корабель та екіпаж. Три корабля нас доганяють то з корми і справа, зліва борту. І вони стараються нас притиснути. Потім один почав стрільбу, тому відповів, що я на провокації відповідати не буду, але готов себе захищати. Микола Жибарєв, на той час капітан другого рангу, був одним з ініціаторів того демаршу. Коли Україна здобула незалежність, присягнув на вірність українському народу, через що разом з іншими такими ж сміливцями постійно піддавався тиску з боку росіян, які Чорноморський флот і бази в Криму вважали своїми. Таке відношення до родин, до дітей, до дружин і до нас самих – люди другого сорту. Втеча на кораблі – відчайдушний крок непокори росіянам. Саме він змусив двох президентів незалежних країн – Леоніда Кравчука і Бориса Єльцина – зустрітися, щоб почати переговори про поділ Чорноморського флоту. Які, зрештою, затягнулись на роки. Тим часом весь флот курсує по світу під прапором Радянського Союзу – країни, якої не існує. Так тривало цілих 5 років. Аж у 97-му році відбувся остаточний поділ Чорноморського флоту. Росіяни вчинили, як завжди, по-братськи. Кажуть, значить, 50% ви кораблів віддаєте нам просто так, а ще 34% віддаєте в борг за газ. Там отак буквально три колоночки було. Оце колоночка російські, оце колоночка російські за газ, а оце ось трошечки українські. Крим належить Україні. Росіяни це розуміють, але не полишають спроб підступитися до нього. Їхній флот вже базується у Севастополі, але цього замало. 2003-го вони спробували захопити острів Тузла. Пробна війна, яку Кремль просто відклав на потім. Значну роль в цьому зіграв артилерійський полк Керченський наш, який приготувався до вогневого ураження переправи і був готовий до застосування сил. В усіх діях України Росія бачить щось антиросійське. Їм мулюють спільні навчання «Сібриси» з країнами Чорноморського регіону, які Україна проводила разом зі США. Спецслужби організовують мітинги проти НАТО, через що 2006 року наземну частину навчань відміняють. 2010-го Янукович підписує Харківські угоди. Російський флот тепер може базуватись у Севастополі аж до 2042-го в обмін на дешевий газ. Державна зрада, яку українці йому не подарують. У березні 2014-го український Крим стає окупованою росіянами територією. І той такий адмірал Жибарєв, який тепер вже захищає морські кордони у Держприкордонслужбі, знову діє на випередження. Ми врятували 24 одиниці. Кораблі з Балаклави йдуть на Одесу, а кораблі з Керчі йдуть на, ну я тоді сказав, на Маріуполь. Увійшов в історію також епізод, який стався у морській академії імені Нахімова. Росіяни наказують зняти український прапор. Та раптом урочистість перебиває гімн України, який кілька десятків курсантів співають, зібравшись купкою неподалік. Душу!
Українські нахімовці успішно завершили навчання, отримали офіцерські погони та кортики. Хлопці стали командирами нового українського військово-морського флоту. Богдан Небелиць, ініціатор виконання гімну в Академії Нахімова, став командиром Нікополя. Дай справу, дай я його звідси прийму. Саме його катер, ще Яника Пуї, Бердянську, у листопаді 2018 року атакували росіяни. У Керченській протоці під час переходу з Чорного моря до Азовського. Тоді у числі 24 захоплених у росіян хлопців опиняться й колишні нахімовці – Богдан Небелиця та Андрій Драч. Та подія була сильним сигналом світу. Міжнародне право для Росії не варте нічого. Додому всі хлопці повернулися майже за рік. Дехто через стан здоров'я у море більше не вийде. Але більшість з них продовжили службу у військово-морських силах України. І у 2022-му разом з усією країною тримають стрій. Попали ж! За 2,5 роки війни ми вигнали з моря ворожі кораблі. Знищено 8 десантних кораблів, ракетоносії, катери, які обслуговують ворожий флот. Те, що лишилось від Чорноморського флоту, ховається в бухтах. Україна уразила також нафтовий термінал порту «Кавказ» в Краснодарському краї та вивела з ладу пароми Керченської паромної переправи. Пароми були альтернативою Керченському мосту. Через ці велетенські плавучі баржі агресор здійснював левову частку військових поставок. На черзі Кримський міст? Це запитання все більше лунає як план. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов, Денис Ярошенко, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Дуже крутий сюжет, насправді, і згадали така ретроспектива того, від чого, з чого ми починали і чим дні завершується. Да, Росія показала своє обличчя, але і Україна відповідає дуже достойно і показує Росії своє місце в Чорному морі. Її місця там фактично немає. Ну, а зараз ми долучимо Дмитра Плетенчука, речника ВМС Збройних сил України. Вітаємо вас. Вітаємо вас, пане Дмитре. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Хочеться, ну, хотілося б поговорити про сюжет, згадати історію, але хочеться встигнути поговорити про актуальні події. От, зокрема, Sky News пише про те, що українські сили днями потопили черговий російський десантний корабель, який Росія перекинула з Азовського моря в Чорне. Чи дійсно це так? Чи можете ви підтвердити, що була така операція? Ні, на жаль, станом на зараз це новини з майбутнього. Отак, тобто британське видання, от вам іноземні ЗМІ, да, інколи буває і таке. Дуже добре, що ми верифікували цю інформацію. Але якщо говорити... Ну, насправді... Да. Да. Насправді так, в Азові перебуває три великі десантні кораблі, там різних проєктів, і ще три малих ракетних кораблі «Буян-М». Але інформація щодо ураження одного з них поки що не відповідає дійсності. Проте, ще раз повторюся, що це новини з майбутнього. Обов'язково це ще станеться. Ще не вечір, як кажуть. Добре, британському виданню слід ретельніше перевіряти інформацію, звертатися до Дмитра Плетенчука. А хочеться зараз поговорити про оперативну ситуацію в морі. Ми бачимо, що ви повідомляли, що російські ракетоносії калібрів маневрують в Чорному і Азовських морях. Чи можемо ми зараз говорити про підготовку ворогам ракетного удару? Насправді, це той випадок, коли можна сказати, що на бойовому чергуванні знаходиться корабель. Він підводний, так, це підводний човен, і він змінив інший підводний човен. До цього був підводний човен проєкту «Палтус», це «Алроса», вона не є носієм крилатих ракет, от її змінив зараз 636-го проєкту, «Варшавянка» так звана, підводний човен. І фактично вони перебувають по черзі деякий час в Чорному морі. Тобто, як бачимо, не маючи можливості фактично надводними кораблями виконувати завдання в Чорному морі, вони для цього вирішили задіяти підводні човни. Ну, дається ознаки зміни керівництва Чорноморського флоту, проте зараз вже, в принципі, всі забули, але кілька місяців тому воно відбулося. І ми це обговорювали в етері, що слід очікувати якихось змін в тактиці, відповідно. Ну, тим більше прийшов підводник, тому цілком зрозуміло, звідки така любов до підводних човнів. Що стосується решти кораблів, вони далі перебувають в пункті базування Новоросійськ. В контексті сюжету, який був перед нашою включкою, нагадаю, що фактично з Криму вони забирають майже все, що може
представляти якусь цінність. І останнім з таким заходом вони забрали 6 одиниць після знищення малого ракетного корабля, який стояв на охороні бухти Севастополь, «Циклон». Також було переміщено кілька кораблів в Азовське море, ймовірніше за все, з метою проведення навчань. А наскільки є, ну, ми розуміємо, що в інформаційному просторі ми говоримо про те, що ми загнали російський Чорноморський флот під плінтус, і вони навіть бояться виходити з бухт, і ви підтверджуєте, що вони з Севастополя виводять кораблі в Новоросійськ. Але наскільки дійсно ми змогли нашими ударами дронів морських, да, дійсно зв'язати руки і заблокувати їм можливість там оперативного маневрування в Чорному морі? Чи дійсно це так? Чи дійсно ми їх заганяємо в кут? Ну, насправді до цього долучились усі складові сили оборони України. Тому що, нагадаю, перший корабель взагалі було знищено сухопутними військами. Це ВДК «Саратов» в Бердянську. Авіація відпрацювала не одну ціль вже. Наші славнозвісні ракетники військово-морських сил так само доклалися. Як ви бачите, доклалися вони вже і до іншого берегу, в Керченській протоці. І тому, відповідно, ворог розуміє, що цей статус-кво рано чи пізно буде порушено. Те, що вони там забилися у себе на базі в Новоросійську, це ж теж не може тривати вічно. І для них, і для нас це не вихід. Так, якийсь час, бачите, була така позиція, що ми тут, а ви там. Але так, в Чорному морі фактично маневрувати вони можуть зараз лише підводними човнами. Так, звісно, вихід в море – це процес помітний. І коли він представляє собою лише там короткочасний перехід, того самого Новоросійського, наприклад, в Азовське море, то на це можна не встигнути відреагувати. Якщо там знаходитися постійно, то відповідно на це реагування буде обов'язково. Вони це знають, вони це розуміють. Тому замість охорони, наприклад, Керченської протоки, вони там баржі ставлять. Тому що знаходитися там кораблями небезпечно. І, до речі, щодо тактики росіян, серед цікавого, вийшли вони в Азов. Але Азов, він не глибокий. І там не так багато шляхів, якими можна пересуватися. І зараз фактично вони пересуваються в купі з цивільними суднами. Інше питання, що там вони роблять, ці цивільні судна, враховуючи, що Керченська протока офіційно Україною закрита. Але тим не менш, це от стала для них така практика прикриватися цивільними суднами. А це цивільні судна при інших країн чи російські? А яких саме? Так, там є різні судна. Є російські, які продовжують грабувати окуповані території півдня, використовуючи для цього порт Маріуполь і Бердянськ. Є іноземні судна, які заходять в офіційно визнані порти на Азові так званої Російської Федерації. Тому так, є ті, які з Босфору туди йдуть або в Босфор. Ну, тобто це міжнародна торгівля фактично. І от вони фактично серед них і перебувають. Ці кораблі. І вони використовують цю тактику, знаючи, що цивільні судна, вони представляють інші країни, і, наприклад, Україна, вона не завдасть ніяких дронових ударів. Ну, вони хочуть, да, щоб ми влучили в якесь цивільне судно і звинуватити нас в цьому, і зупинити, там, умовно, зерновий коридор і торгівельні шляхи для України в морі. Зерновий коридор це не зупинить в будь-якому випадку, це не впливає, але, тим не менш, проблеми на міжнародній арені це могло б додати. Тому от вони, в принципі, в своєму репертуарі. А чи є в Новоросійську в них потрібна інфраструктура для обслуговування кораблів? Те, що ви кажете, що вони з Севастополя виводять кораблі, тому що розуміють, що вони там дуже-дуже така чудова для нас ціль. А чи є їм можливість обслуговувати їх? Чи їм потрібно буде в якийсь момент все одно повертатись з Севастополя? Ця база одразу будувалася як військова. Це військово-морська база Новоросійська. І проблема для росіян завжди була в тому, що в Чорному морі у них фактично лише дві бази. Новоросійський, Севастополь. І Севастополь, звісно, для них був основною базою, а Новоросійськ вже додатковою. І так,
хоч він і був побудований як військово-морська база, він все одно не розрахований на ту кількість одиниць, яку вони туди намагалися завести. І так для них це проблема, тому що і логістика не була розрахована. І не слід забувати, що військово-морська база – це ж не лише логістичне забезпечення безпосередньо кораблів, так? Так, це нафтосховища, там, склади з боєприпасами, що завгодно може бути. От. Але існує ще й цивільна інфраструктура, так? У цих моряків є родини, у них є діти. Вони десь мають жити, вони десь мають навчатися. Це садочки, школи, це військові навчальні заклади. Вся ця інфраструктура залишається в Севастополі. Окрім того, сама гавань дуже зручна, велика, затишна. І причальний фронт, знов-таки, це безпосередньо от, причал, до якого можна поставити корабель. Їх банально не вистачає просто в Новоросійську на всі ті одиниці, які туди треба перекинути. Роботи вистачає нашим представникам Служби безпеки України, також ВМС Збройних сил. Дякуємо, що були разом з нами. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був гостем марафону «Єдині новини», розповів, зокрема, про нову тактику у Азовському морі, яку використовує Росія.